Ця трагічна подія 152-річної давнини і досі відлунює смутком. Навіть ріку, яка протікає поблизу, називають Кривавою. Цього дня віддати шану героям на Хмельниччину прибули гості з-за кордону – польські посадовці та науковці, а також представники Хмельницької спілки поляків та обласної влади. Ми демонструємо те, що історична пам'ять, яка закладена в теоретичному вивченні тих подій, що мали місце в минулому сторіччі, і які визначали суспільний розвиток тодішнього українсько-польського суспільства, продовженням тому є увіковічнення ось цієї події в пам'ятнику, який безумовно є частиною історичної правди. Вшанували пам'ять полеглих молитвою, небайдужі поклали до пам'ятного знаку лампадки та квіти.